Цього тижня на Закарпатті очікують нестабільну погоду. До 8 серпня прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі, місцями грози та град. Із можливим посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. Діапазон денних температур у межах від 22 до 27 градусів вище нуля. Найспекотніший день – 8 серпня. Стовпчики термометрів на низовині сягатимуть 30 градусів Цельсія. Вночі синоптики прогнозують 12-17 тепла. Вихідні будуть сонячними і без опадів. Короткочасні дощі очікують тільки у гірських районах області. У нас є зараз на даний момент попередження на пожежну небезпеку. Воно не відноситься ні до небезпечних, ні до стихійних метеорологічних явищ, але тим не менше воно є небезпечним, і тому прогноз на пожежну небезпеку ми даємо. Тобто на добу 6 серпня у західних та південних районах Закарпатської області очікуємо високу пожежну небезпеку, це 4-й клас, і надзвичайно, це 5-й клас.